Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібре життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, продовжуємо наші реколекції, які присвячені Євхаристійній і молитві, що тут, у скульптурному ряді, є представлена на кампусі нашого університету. Проте видозмінюємо її і говоримо насамперед про ці дії слова, якими Господь торкається кожного з нас. Він прийняв тебе у святі свої пречисті непорочні руки, благодарив за тебе, благословив тебе, освятив тебе, переломив тебе, дав тебе. Сьогодні ми знаходимося у цьому пункті, де Господь освячує. Освячує тебе, освячує твоє життя. Після того, коли ти прийшов у Його руки, після різних стежок нашого життя, коли ми пізнали Божий провід, Божу любов, Боже милосердя, коли опинилися, і Він приймає, огортає, коли Він воздає хвалу, дякую за те, що ти повернулася, повернувся в Його обійми. Після того, коли Він промовляє благе слово, Він хоче твого освячення. Він хоче твоєї святості. Він хоче, щоб ти став і стала таким, як Він. І в Святому Письмі говорить апостол, що воля Божа – це святість ваша. Ми молимося в молитві «Отче наш, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі». Ми часто шукаємо Його волі в нашому житті. Ми питаємося: «Боже, яка ж Твоя воля щодо мене, щодо подій, які відбуваються?» А Слово Боже говорить: ось ця святість, Його святість, це є воля, якою Він хоче нас обгорнути. Це Його воля, з якою Він приходить. Це Його воля після Його благословення, яку Він хоче нам дарувати. Будьте святі, бо я святий, говорить сам Господь. Насправді, бути святим – це бути іншим. І тому Він освячує, тому Він цю святість передає, бо хоче, щоб ми були таким, як Він, щоб Його частинка була у нас. Бути святим – це бути Його дитиною. Освятитися, прийняти Його – це бути Його дитиною у повноті Його присутності в нашому житті. Кадош – святий, перекладається як інший. Ти є інший, ти є іншою. Якщо Він тебе вже прийняв і промовив до тебе благе слово, якщо Він вже воздав хвалу за тебе, Він хоче, щоб ти у повноті була і був таким, як Він. Насправді, святі отці церкви пишуть, що Бог зійшов з неба, став людиною, щоби людина. Ти, я і ми стали обожествленими, такими, як Він, у цій святості. І ось причастя, частина Його, Його присутність в нашому житті, ось ця Євхаристія, яку ми святкуємо, це є те, що Він уготував тобі, щоб тебе освятити. Бо насправді грішник, який стає на колінах у святій тайні сповіді, повертається до Його дому, який чує Його слово, який приймає ось цю хвалу за те, що Він повернувся, він намагається бути, причаститися, прийти, прийняти, зрозуміти. Ось ця святість, вона не дається нам з народження. Господь говорить, що Царство Небесне здобувається силою. Його святість хоче нам даруватися. Ми входимо і докладаємо зусиль, щоби в Його домі, в Його обіймах цю святість прийняти, яку Він нам уготовив, яку Він нам дарує. Але Він каже: прийди, ти вже моя дитина, я тебе вибрав, я тобі дарував життя, я тебе прийняв на дорогах твого життя, я тебе пригорнув. Я тобі залишив слово життя живого.
збагниться, і тоді отримаєш цю святість. Ми маємо лик святих, ми маємо багато тих, які стали святими, про яких ми говоримо, до яких ми молимося за заступництво. Ми маємо багато тих, які стали прикладом у їхньому власному житті. Стежки яких були також непрості, які також колись, можливо, були грішниками, а інколи і великими грішниками, але прийнявши Його Слово, повернувшися в Його дім, побачивши, як Він тішиться цьому поверненню, що Він благословляє, прийняли ось цю святість, прийняли Його у своє життя, намагалися бути іншими, ніж цей світ. Бо світ каже, чини так, як я чиню, бо світ каже, мстися, бо світ каже, роби щось іншого. А Господь каже, ні. Він каже, будь моєю дитиною, пізнай ось цю доброту, пізнай милосердя, пізнай прощення, увійди у мене, прийми ось цю святість. І на божественній літургії Івана Золотоусто, Василія Великого, ми оспівуємо Бога, який каже, що я святий, тими самими словами. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, ти святий Отець, ти святий Син, ти святий Дух, ти святий Батько, який чекаєш на роздоріжжі, тобі належить ця святість, прийми мені, подаруй мені цю уготовану святість. І, другі в Христі, ті, які розуміють, що Бог хоче, щоб ми обожествились, щоб ми в Його домі стали святими, ті відкривають свої серця, прибігають до Нього, намагаються справді бути у цій святості в щоденному житті. Те, що ми говорили минулого разу, не будьте лише слухачами, але будьте виконавцями. Будьте святі, бо я святий. Будьте іншими, бо я є інший до цього світу. Будьте тими, які пізнали мою святість і прийняли. Частичку мене беруть, щоб обожествлитися і щоб у цій святості перебувати. Цей тиждень присвятімо Пресвятій Богородиці, яку прославляємо словами, що вона пресвята, пречиста, преблагословенна. Та дівчинка, яка прийняла цей поклик в своєму лоні народити, пізнати, виносити Слово Боже, живого Бога, бути святою, пресвятою, бути іншою, та, яка пізнає Святого Духа і на стежках життя Його проносить. Молімося до Пресвятої Богородиці, щоби нам дала сили стати святими, щоби в щоденних стежках нашого життя вибирати щось іншого, вибирати Його волю, вибирати Його рішення, бути святими, як і Він святий. Нехай Господь Бог всіх нас благословляє. Якщо середи, запрошую всіх нас на загальноуніверситетську божественну літургію, щоби прийняти частину Його у своє життя, освятитися і стати святими у Його домі, де Він нас приймає, воздає хвалу, благословляє і освячує. Слава Ісусу Христу!